сонечко, нарешті сонечко, на вулиці жарко, спекотно. Роздягаюсь і їду на тренування. А потім їдемо з мамулею на кладовище. Сподіваюсь, до того вже все просохне. І ми зможемо там нормально все повбирати. Як вам мій мейкап? Сьогодні трошки яскравіше. Бо будемо знімати хореографію. Так що треба бути сексі. Якось треба розслабитися. І не тільки станцювати, а ще й прожити під час танцю. У мене проблеми з емоціями. Я занадто концентруюсь на тому, щоб правильно все виконати. Знаєте, такий синдром отліч, відмінниці. Проблемка. По життю така проблемка в мене. От. І не звикла я виражати от саме такі емоції на публіку. Ну, тобто, якось вау! Всі приїхали прибирати. Хоч би я тут приїхала зараз. Це ж у нас тут кладовище, бачите? Що я розказую? А, хореографію, яку я ставила, вона зазвичай була така на позитиві, треба було посміхатися на 32 всі. А от такі сексі-пексі, всякі штучки. Ну, два номери подібних було. Амазонки. Там ми були такі, коротше, серйозні дівчата. Дуже серйозні. І там не так, щоб пристрасть була, але така трошки погроза, знаєте. Тобто ми не посміхалися, а більш так загрозливо мали виглядати. Амазонки. І був номер у мене кошки. Один з перших номерів, такий більш сексі, але все одно це сценічні номери, такі, які я ставила для сцени, і танцювали там, ну, дівчата молодшого більш віку, знаєте, такі, ну, ще начебто було зарано там пристрасть відображати. Тут треба, бляха-муха, прям розкриватися, а я ще не можу. Не можу на камеру, не можу, бо інші дивляться, знаєте, ну, якось. От, ну, сьогодні спробую ще раз. Ні, ну, погодка огонь, огонь просто. Сподіваюсь, Маша вже задоволена, бо вже там плаче, що коли ж це закінчиться, цей дощ. Вона залишилась у Артема вчора, не було вдома її. Це вже, о, ще одне кладовище, але воно, бачите, закинуте. Не, ну, там є люди, але мало. Дуже цікава тема, да? Але життєво щось зробиш. Вже на кладовищі. Мама там прибирає, я воду ношу їй. Добре, тут все тепло, хорошо. Людей вже поменше. Зранку було так багато людей, як я їхала, а зараз вже розсмокталось трошки. Ой, будьте здорові. Що це у нас за агроном тут? Скажеш.
Сусідка кірочку дала класно. А я же та й думаю, де ти взяла таку штуку? Ага, вона гостра, як нож. Ага. Це мій дідусь і моя бабулечка. Батьки мами. Верховний головнокомандуючий. Клікуха у діда була. Казав мені Саша, я кірочкою стукаю, він каже, там дуже стукає, бо всіх побудиш. Ми тут вже все спланували, розпланували. Да. Хто кого куди. Що ми всі тут, в принципі, помістимось, як час прийде. Але тільки якщо через кремацію. От, що нафіга стільки місця займати? І оце це стільки ємару, да? Да. Просто в коробочку маленьку. Мама каже, отут пліточку одну. Ні, одну пліточку витягли. Раз, достали туди, оп. І тут портретик з красива фотографія. Зачем оце розходно з таким матеріалом? Вообще капець. Да, я теж не проще ж, боже. Ну да. Ми тут Маші недавно розказували, що робити, якщо що. Ніяких оцих коло під'їзду гробів з прощанням. Мама каже, так, мене, пожалуйста, на Київ, на крематорій. Ніяких прощань. І потім і красиву поставили вазочку і красиве фото. І так. Все, хай всі прощаються. І прощайтесь, поцілуйте фоточку, нема чого цілувати тут. Да. Ну от я теж так само до цього відношусь, і ніяких оцих відспівувань, цих паніхід, всього боже такого, боже. Що це все якісь ритуали такі нездорові. Вони там такі проговорюють. Ніяких батюшок, боже, ну, в общем, да. Тихо, мирно. У мене спалити. Бабуся, царство небесне, Господі, з 901 року віку, що 89 років, да? Ну, вона взагалі не збиралася вмирати, це точно, ага. Вона як я приблизно. Ага. Там зуб вирвали, каже, 83 роки. Каже, що я піду зуб поставлю, бо я що, до смерті буду без зуба ходити. Це я ніколи не забуду. Ні, ну то не так вона казала, що ви ж ховати, ну тоді не кремірували, не саме. Не дай Боже, щоб надо мною попи співали. Або ще, не дай Бога, то з музикою. Що бум-бум. Ну, тобто, людина. І померла 89 років. Ну, так що. То що, не співала? Я, ні, я пам'ятаю дуже. Боже, дуже тобі опасні. Ніяких років поминань, нічого. 5, так? Да. Мама таки потім в церкву пішла. Милостеньку якусь понесла. Але бабуся цього не завіщала. Ні. Казала, не дай Боже, щоб попи співали. Така сьогодні гарна погода, і не жарко, і не холодно. Якраз було сонце, було жарко, ми приїхали, сонечко зайшло, трошки зараз щось покрапує таке, типу дощика, але дуже приємна погодка. Так що вчасно ми все ж таки. Так, ось така у нас кучка вийшла. Бур'яну зараз понесу на смітник. Все, чистота, порядочок. Мамуля тут пошерстіла, я трошки допомогла. Да, хорошо. От, але стільки наносити, я. Звісно, молодець. Якби ще бігала, воду носила, я б тут той. А й дощ пішов. Дощ пішов. Мама каже, що завжди, коли у дідуся з бабусею дощ йде. Я починається. Не знаю, тут виловити без дощу їх, я. Ну, отак от.
Так, куди ми далі йдемо? Заїдемо зараз до вас, я там залишу, бо завтра не піду. І до Чернишова. Ага, тут же все, так? Да? Да. Бабушки там. Ні, ну може до Джугіля ще пройтись. Давай пройдемось. Ми вже переїхали на інше кладовище. Ми там всіх наших вже обійшли. Так, пахнуть гвоздики. Я і забула, що вони пахучі. Приїхали до мого татка рідного. І пасочка. А пасочку на дорозі. Купили пасочку. А вона у тебе в цьому, так? Да? В багажнику. Купили квіточки. Занесли моєму відчиму. Потім приїхали сюди. І рідному батьку теж занесу. І завтра вже сюди, мабуть, не поїдемо. Бо далеко. Бо там песик такий гавкає на нас, радісний. Хвостиком вентиляє. І гавкає. Там. І гавкає. Так. Пасочку взяли. Я думаю, що там нічого прибирати. Ну, давай сходимо. Якщо треба, то повернемось, прогуляємось. Да. Гав. Класно, да? Сосновки да. Тут у нас. Таке повітря класне. А, пташочки, боже, нарешті тепло. Дощик скінчився, до речі. Да. Як тільки ми пішли від бабусі з дідусем, да? Ми переїхали тільки трошки далі. Да? Тільки сіли в машину і сонечко. Прийшло. До маминого брата зайшли теж, дяді Васі. Коротше. Хорошо, що хороша погода. Сьогодні всіх обійдемо. І завтра, якщо завтра піде дощ, буде, завтра буде взагалі класна погода. А, да? Завтра взагалі жара, літо. Ну, подивимось. Мама точно поїде, бо Саша хоче поїхати до своїх. Ну, да. Бо сьогодні немає його з нами. А я б не знаю ще, думаю. Тут взагалі райське місце. Райське? Да. То що, сюди? Ні, далеко їздити. Так, скільки тут тих Черкас? Та мені, отам, ні, там нормально, пліточку достали, все хорошо. Да? Да. Хорошо. Пліточку виковирили. Записано. Записано. Якщо що. Якщо хтось забуде, то нагадаємо. Да. Так. Десь, ага, бачу я, де вона. Майже прийшли. Твоя копія прийшла. Так. Да. Це мій татусь. Рідний Валера. Була, мабуть, його матір. Да. Вже все поприбрала. Хто тут, крім баби Валі, хто тут мав? Ну, так. Да. Скоріше за все, її справа. Да. От подивіться, чим можна намастити було пасочку, що неможливо віддерти просто. Що це? Це наче клей якийсь. Я тобі скажу, що ну не може бути, щоб це цукор. Та цукор, Мінка. Лизни. Цукор. Жесть. Я тобі кажу, що вона дуже смачна. Одну єлі віддерла від пакету. А тут ще ж один пакет. Так не віддирай, хай так буде. Хай, не треба. Так постав. Вже хтось був, бачиш, квіти теж лежать. Ну хто? Мама була. Я вже вдома і поставила запікатися індика. Філейку. Індичу купила. В рукаві буду довго запікати. І зараз ми з вами спробуємо, що це я тут таке знайшла. Лактонія кефірна. Склад хороший. Зараз на смак будемо пробувати.
як в дитинстві. Такі були у нас скляні бутилки, пляшки. Пляшки. І така штучка наклеєна. Широке горлишко таке було. Ой, він такий рідкий. Ага. Не жирний зовсім. Да, я люблю, коли жирненький. Але дуже смачно, я вам скажу. Дуже приємний смак. Клас. Мені сподобалось. Зараз сюди додам цього. Бачите, який він рідкий, але дуже смачно. Додам зараз сюди протеїнчику і бахну перед вечерею. Це коктейльчики, які дівчата мої вживають при схудненні або при наборі вазі. Оцей коктейльчик при наборі вазі, а є такі, які для схуднення. Так, це я так розмішую, щоб, Боже, не ляпне на мене зараз. О! Така зручна штука. О, я вам не показувала, як він пінку робить? Не пам'ятаю, показувала чи не показувала. Як він пінку робить з вершків. Дуже класно. Він з вітамінами, з білочком. Тут на порцію 20 грамів білочку. І повністю весь склад вітамінів і мінералів. Всі повністю є. Така вітамінна білкова бомба. Клас. Я на водичці розвожу зазвичай. Тут вирішила зробити смачніше. Дивіться, бачите, скільки тут всього у складі. Вітаміни, білки, мінерали. В общем, клас. Кукусики. Дивіться, що в мене є. Це арахіс. Його не можна їсти, але я буду. Чому не можна? Зараз поясню. Арахіс при зберіганні дуже часто пліснівіє. Заводиться пліснява. Її не видно. Нам не видно. Звісно, там, де зберігають, мабуть, про неї знають. От. І потім його смажуть, додають спеції і все одно продають, тому що, розумієте, да, чому? От. А пліснява, вона негативно впливає на флору кишківника. Ти не хочеш, щоб я тебе їла, да? Як тебе відкрити? А я давно вже хочу арахів зробити, тому що десь півроку, дуже давно, якось я вже хотіла купити, не знайшла той, що хотіла, і не купила. А це сьогодні заправляла машину, та що ж таке? І на заправці побачила знов смажений солоний арахіс. І думаю, та, сьогодні можна. Це дуже смачно. Арахіс – це не горішки. Ви знали? Ані ми знали. Арахіс – це боби. І не з тих, які корисні. В телеграм-каналі виставлю танець свій. В двох варіантах. Перший варіант знімали на тому тренуванні. Там виставлено класне було освітлення, але у мене щось з лицем. Ну, типу, емоцій нуль. Така вся
Я подивилась, мені це не сподобалось, і сьогодні я намагалась щось зробити. Не сказати, що я прям на 100% задоволена. Блін, не вмію я. Треба вчитись. Грати обличчям щось таке. Не таке, що я звикла. А що я звикла? Я звикла, ні, просто либиться. Радісно. А пристрасть тут якось важкувато мені здається. Але щось таке вдалось, я сподіваюсь. Тому для порівняння виставлю обидва варіанти. Напишете там мені, як воно. Не знаю. Може і не буду виставляти. Блін. Ну, обидва варіанти, якийсь один. Ладно, подумаю ще. Може зараз увімкну собі назад у майбутнє другу частину. Нещодавно подивилась, випадково на неї потрапила, по телеку йшла. Перша частина «Назад у майбутнє». Боже, як я кайфанула взагалі. Такий класний фільм. Гумор супер. Гра акторська супер. Сюжет супер. Знаю його вже наїзусть, але не шкодую, що подивилась ще раз. І хочу тепер всі частини передивитись. Там ще друга і третя є там. А навіть дивилась потім огляд ще, ніколи не дивилась огляд на цей фільм. Так багато цікавого, ще нюансів всяких побачила в огляді, яких, ну, на які акцентували увагу, про які я раніше не знала. Потім подивилась, як знімали фільм, теж дуже багато цікавого побачила там. І вже кілька днів хочу подивитися другу частину. І все ніяк. Сподіваюсь, сьогодні подивлюсь таки. До зустрічі у новому влозі. Підписуйтесь на канал обов'язково. Ставте вподобайку, пишіть комент. Ну і побачимось. Кінокомпанія Universal. Стівен Спілберг представляє.